Сергій Підгайний вирішуватиме питання діяльності виконавчих органів. Депутати міськради офіційно затвердили його першим віцемером Одеси. До сьогодні він значився виконувачем обов'язків заступника міського голови. Зазначимо, з 2005 по 2009 рік новий віцемер обіймав посаду начальника управління дорожнього господарства Одеської міськради. За два роки був головою Приморської райадміністрації, але згодом повернувся в управління. Рік очолював Держагентство автодоріг України. У травні 2020-го змінив Петра Рибаконя в кріслі будівельного віцемера, а пізніше Анатолія Орловського на посаді першого заступника.